Вітаю вас, дорогі брати і сестри. У сьогоднішню неділю ми продовжуємо згадувати свято Богоявлення, яке відзначалося минулого тижня. Свято Хрещення Господнього. Свято, яке в народі також називають Йорданом. Ми відзначаємо євангельську подію, яка описана у Священному Писанні, де розповідається про те, що у віці приблизно 30 років Господь Ісус Христос прийшов на річку Йордан, де проповідував Йоанн Хреститель, пророк і предтеча, і закликав його звершити хрещення. Йоанн Хреститель здивувався, сказавши: «Чи ти просиш хрестити тебе? Це я маю хреститися від тебе». Чому він так сказав? Тому що хрещення, яке звершував Йоанн Хреститель, було ознакою покаяння. У Старому Завіті, в законі, даному Богом, визначалося, що людина, яка звершила гріх, яка стала через це нечистою, мала омитися, випрати одяг свій, і тоді ставала чистою. Цей обряд, цей ритуал омовіння зовнішнього означав також і бажання внутрішньої переміни, внутрішнього очищення. І ось на знак розкаяння грішників, а Писання говорить, що приходили до Йоанна Хрестителя люди в великій кількості і каялися в своїх гріхах, він їх занурював у води Йорданські, щоб цим видимим знаком показати їхнє очищення. Господь Ісус Христос, як Син Божий, є безгрішний. І тому, очевидно, не потребує покаяння і, відповідно, хрещення для покаяння. І Йоанн Хреститель, як пророк, розуміючи це, говорить: «Чи ти просиш хреститися від мене? Це я маю хреститися від тебе». Бо він усвідомлював, що хоча він і пророк Божий, а як людина залишається грішним. Господь сказав йому: «Облиш нині, бо так належить сповнити всяку правду». Бо Спаситель сходить в води Йорданські не для того, щоб від них прийняти очищення, але щоб як Творець очистити їх, їх освятити, подати благословення фізичній основі буття, бо вода є фізичною основою буття. Людина, тварина, рослина, навіть найменші живі істоти всі потребують для свого життя води. І Господь, бажаючи оновити світ, той світ, який через гріхопадіння людини впав у дію зла і тління, сходить у води Йорданські і через них, як співає церква цього дня, освячується водєство. Відразу ж після того, як Спаситель хрестився у водах Йорданських, він вийшов, і Іоанн побачив небеса, що розкривалися, і духа, що у вигляді голуба сходив на нього, і почув голос отцівський: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління». Саме тому ця подія називається і Йорданом, бо хрещення звершувалося в річці Йордані. Ця подія іменується хрещенням Господнім, тому що Господь, зійшовши в води Йорданські, хрестився. Ця подія іменується Богоявленням, тому що всі три особи Пресвятої Троїці, Отець, Син і Дух Святий, явили себе людям. Отець голосом засвідчив, Син прийшов для хрещення, Дух Божий зійшов з небес у вигляді голуба. Ця подія знаменує собою початок публічної проповіді Ісуса Христа, бо до того часу Христос не проповідував принародно, публічно.
А від цього часу він починає проповідь. Те, що ми іменуємо Євангеліє, благовістя в перекладі з грецької мови. І тому, коли Євангеліє від Луки говориться про цю подію, то починається вона словами «Початок Євангелія Ісуса Христа», «Початок благовіствування». Ми, відзначаючи цю подію, нагадуємо собі про Боже благословення, якого потребуємо. Потребуємо для своїх добрих справ, для свого життя, для себе особисто, для своїх рідних і близьких, для своєї громади, свого міста, для свого краю і свого народу. Апостол Павел, коли проповідував у Афінському Ареопазі, говорив, що Бог дає всім життя і дихання, і все. І тому навіть найбільш звичайні для нас речі, як дихати, як рухатися, як мислити, як діяти, сонячне світло, тепло, дощі і сніги, переміна часів року. Все це звичайне, але це також є вияв Божого благовоління до нас. І тому ми в усьому потребуємо Божого благословення, Божої допомоги і підтримки. І навіть на фізичній основі буття, на водах Господь виявляє своє благословення. І тому в День свята ми беремо освячену воду для того, щоб мати видимий знак Божого благословення. І ця вода використовується потім в наших духовних потребах. Ми її споживаємо, п'ємо, ми окроплюємося нею, окроплюємо наші оселі, окроплюємо речі, які потребують, на нашу думку, особливо Божого благословення. Тим самим, звертаючися до Спасителя, який прийшов для того, щоб очистити, освятити і оновити світ. І виявляючи своє покаяння, виявляючи своє бажання очиститися, оновитися, освятитися. Дія Божого благословення не є безумовною. Нехай ніхто не думає, що живучи грішно, порушуючи заповіді Божі, отримає благословення лише самим фактом доторкання до освяченої води, окроплення нею. Для того, щоб мати Боже благословення, треба бути приготовленим до нього. І тому Іоанн Хреститель, перед тим, як Спаситель вийшов на публічну проповідь, закликав народ: «Покайтеся, наблизилося до вас Царство Боже». Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами. Нехай Боже благословення буде на нашому місті, на Чернігові, на добрих справах кожного з нас. Пам'ятаємо, що Господь прийшов для того, щоб зміцнити нас у добрі і правді. І нехай ці добро і правда від сердець кожного з нас поширюється навколо. Нехай світло Божої благодаті просвітлює і настановляє нас на добрий шлях. Нехай Боже благословення перебуває з усіма нами. Амінь.